Заклопотані та зайняті справою, але з посмішкою на устах. Це відвідувачі звичайної міської бібліотеки. Приходжу в бібліотеку так, щоб не сумувати. Я люблю читати, складати пазли, грати ігри. Є чим зайнятись у читальні і старшому поколінню. Для них тут також працюють гуртки, зокрема і пізнавальні. Тож до занять доводиться готуватись. Ищем материал, находим что-то интересное. И они нам предлагают очень много интересного. Делимся друг с другом. И мне жить интересно. Людно у бібліотеці завжди, запевняють її працівники, а особливо останнім часом. Минулоріч її капітально відремонтували, тож для жителів Київської вона стала улюбленим місцем дозвілля. У нас бібліотека розташована в такому місці, що вона якби являється осередком тут культурним. І для дітей тут якби такого десь гарно і весело провести час немає. Така ж ситуація і на хуторі Шевченка. Бібліотека чи не єдине місце, де малеча може провести час весело та з користю, а особливо радіють цьому батьки. Не доводиться возити дітей далеко. Добиратися двома видами транспорту нам потрібно, маршруткою і там тролейбусами. У нас дуже добре на хуторі і спокійно. І ти знаєш, що дитина пішла в бібліотеку, вона більше часу проведе в бібліотеці, вона більше впізнає нового. Цьогоріч у бібліотеці на хуторі Шевченка утеплили фасад, зробили ремонт покрівлі, підлоги, поставили нові газові котли. А ще в будівлі нарешті з'явився санвузол та вода. Раніше в нас були керниці тут, а потім так, що вони вже непридатні для вживання, і я мусила воду приносити аж з дому в бібліотеку. Загальний фонд бібліотеки – 11 тисяч книжок. За рік її відвідують більше 700 читачів. Мені ця бібліотека дуже подобається. В ній є мої любимі книжки. Про улюблені книги говорить і міський голова Сергій Моргунов. Каже, літературу читає регулярно. В силу своєї роботи я читаю вже книжки, які пов'язані там, з урбаністикою, там, з міським плануванням, там, з фінансами і так далі. Але це спеціалізована, можна так сказати, література. А для душі або навіть для того, щоб не забути історію, читаю історичну літературу. Багато такої у бібліотеці номер 1, що на проспекті Коцюбинського. Тож мер Вінниці не зміг пройти повз стоси історичних книг. Ну, я бачу, зразу подивився, така цікава, в мене такої немає. Хорошо. А ми знаємо, що у вас історична бібліотека цікава. Да, в мене все історичне. Да. Я зразу оком кинув, що цікава книжка. У цій бібліотеці також роблять капітальний ремонт. Це вже буде 8-ма читальня з 17 міських, яку приведуть до належного вигляду. Окрім того, щорічно з казни виділяють гроші на оновлення фондів. Пріоритетними є перше, це те, щоб була література для дітей, особливо програмна для школярів. Щороку ми дивимося, що нового вводиться в програму, і цю літературу ми обов'язково закупаємо. Дитяча література і сучасна українська. Відповідальна за бібліотеки міста Ірина Івасюк запевняє, читальні не перестають користуватись попитом. Лише за минулий рік до них звертався кожен сьомий вінничанин. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».